І знову ми приймаємо естафету від нашої інформаційної студії і продовжимо відзначати своє професійне свято у прямому ефірі разом із нашими гостями. Я дуже рада представити іще одного гостя і друга нашої студії, нашої телекомпанії. Сергій Бурковець, директор Южної судноремонтної компанії у нашій студії. Доброго вам ранку. Доброго. Рада вітати. Я рада бачити посмішку в ваших очах і на вашому обличчі, тому що зазвичай ви людина заклопотана. Чи вистачає вам часу на телевізор, на телебачення? Ну, ви знаєте, телевізор на сьогоднішній день как бы, займає большую нішу вообще в нашій житті, в повсякденній. І у мене, к сожалению, дуже мало часу для того, щоб дивитися телевізор, але я знаходжу час і вечорами з удовольствием смотрю телевізор. А що ви дивитесь найчастіше? Якісь новини, чи, можливо, аналітичні програми, чи кінофільми? Ну, не хочу делать рекламу определенным передачам, но мне нравится ток-шоу, я люблю посмотреть, ну, и слежу за новостями с телевидения. А информация из какого джерела вы доверяете наибольше? С интернета, с телебачення, с радио, с газет? Ну, интернет, конечно, по скорости подачи информации, он занимает явно лидирующие позиции, то есть это в онлайн-режиме можно посмотреть новости, но телевидение по своим параметрам подачи информации на это высший уровень, потому что это можно смотреть прямые репортажи, это можно видеть непосредственно людей на месте события какого-то, это люди, скажем, с более профессиональным подходом к подаче информации, потому что это и технические возможности телевидения поболее, это и уровень подготовки специалистов. Ну, телевидение, наверное, все-таки более качественные новости выдает. Але на даний час дуже часто телебачення звинувачують у надмірній пропаганді або яких неправдивих свідченнях. Скажіть, будь ласка, як ви можете захищатися, можете відрізнити, як кажуть, зерно від плевел, правду або неправду? Ви знаєте, є таке поняття, кожен слышит то, що хоче слышать, да? І якщо от чоловік здравомислящий аналізує ситуацію, яка происходит вокруг, то он, черпая какую-то информацию из того или иного ресурса, то есть будь то телевидение, будь то интернет, и телевидение там один канал или другой канал, то он для себя, конечно, сделает вывод. И разделять или как там ставить какое-то клеймо о том, что не подача информации, на то она информация для того, чтобы ее воспринимать. А каждый уже воспринимает ее, как он считает нужным. Ваші побажання нашій студії, що повинно відбутися за рік? От сьогодні ми відкрили нову студію, це і ваша заслуга також, наш колектив вам щиро вдячний. Але ми сьогодні збираємо і побажання на наступний рік, складаємо їх у нашу пляшечку, вона з'явиться наприкінці програми, а ми просимо вас свої побажання написати для наших колег, які зможуть прочитати це через рік, 16-го числа. З великим удовольствием це зроблю і хотів би отметить, вот студия, конечно, если можно, это будет моим секретом, и студия, которая вот сегодня, мы ее видим, да, и которая уже на сегодня существует, это, конечно, большой шаг вперед в Николаевском телевидении, и мне очень приятно, что я смог поучаствовать в таком проекте, и большое вам спасибо за то, что вы вот такие вдохновители таких вещей. Ну и традиционно пожелания. Ну і, звісно, ми також щасливі, що в нашому місті є такі люди, які можуть підтримати найрізноманітніші, найдивовижніші наші починання. Приємно, що саме ви серед таких людей. Цікаво, що ви напишете, звісно, але чомусь ніхто не хоче нам показати щось, мабуть, або ну, дуже неймовірне, або секретне. Я сподіваюся, без поганих слів. Звісно. Добре, я дістаю цю пляшечку, відкорковуємо її і кидаємо ваше побажання. Надіюсь, ми це відкриємо наступного року. І то побажання, воно непременно збудеться.
Я дякую вам. І у нас ще, мабуть, хвилинка для ваших побажань із професійним святом для моїх колег. Хочу поздравить работников телевидения, радио и связи с их профессиональным праздником, пожелать всего наилучшего, профессиональных достижений, красивых, добрых новостей и нам всем мира, добра и всего хорошего. Дякуємо вам і вам успіху, приємного продовження дня і доброго ранку.